Всім привіт! Давайте сьогодні попідгораємо. Це буде такий файний турнір, як на мене, тому що швидкий, без синього кольору, без Йокаханина, який може задиспелити медведицю. От таку я оборону вирішила поставити. Пенька, класика. Ніби там все буде нормально. Ну, з червоних в мене немає таких вау-кого. Ну і Фаєз, можливо, поставить заборону. Не знаю, побачимо, що воно буде. Поки що на мене ніхто не нападав, а тепер давайте попідгораємо, чи як. Ух ти, костюмований. Дополнительний урон природі. Я прям дуже від цього кайфую. Я від цього дуже рада. Цей теж травич, кровотеча буде, пеньок і 2 лікаря. Ну, як на мене, по класиці, звичайно, там, типу, не можна природу, але будемо брати так. Далі. Мабуть, візьмемо пенька і візьмемо Тайрома, от такого, який буде знімати каку. Але там у нас буде Фаєз. Від Фаєза будуть щити. А ким їх диспелити ті щити? Тому що Тайром тут треба або від каки, або диспел. А в мене немає варіантів. Йокахайнена не можна. Погано, дуже все погано. Якби я знала, що зможу затаймити ті всі каки, мені не треба буде Тайром такий. Ну, пробуємо. Давайте візьмемо його в костюмі, можливо, там якось це все вийде. Бачу, не вийде. Фіолетових немає. Зелених немає. Кайф. Цікаво. Ну що, тоді будемо робити комбо. Куча червоних непотрібних. Цього зате зарядили з одного ходу. 6. Зможу я це зарядити? Свою медведицю оце чи ні? Згорить вона там чи не згорить? Ну, у нас ще є альфа-таунт. Це, звичайно, непогано. Бажано би десь взяти зелених. Блін, там пеньок. То доведеться брати, що ж робити. І вже самообідно. Мене, мабуть, медведиця зараз від'їде. Але би поставити заборону, доведеться. Не хотіла я тих фіолетових трогати, ну доведеться. Блін, моя медведиця. Тичка, ну в медведицю. Дивно. Це дуже дивно. Що тичка не прилетіла саме туди. Зараз. Тайром у мене під сповільненням. Кайф. Попробуємо зарядити фіоли. Лікування, звичайно, йде зовсім то не кайф. У мене медведиця при смерті, і я цього зараз не вб'ю, тому що в нього пішло на все стійкість. І я його зараз просто не вб'ю. А далі поле. Ну, в мене турнір стартував так, як треба, я бачу. Все кайф, все супер. Так, Тайром в тему. Це відлікував. Ну що, як отримувати, так отримувати, так? У нас і це і б'є. Що будемо робити з Тайромом? В принципі, будемо, я думаю, бити зараз. Тоді погнав Фаєз, нехай будемо лупити зараз. Але що я без пенька неї вдарю? Можна нехай. Попробуємо щось через комбо зробити. Слухай, я тебе сьогодні вб'ю чи ні? Скільки в тебе? 23. Далі що робимо? Скільки в нас буде щити? 2 хода.
Блін. Де мені, як мені підтягнути цей фіолетовий камінчик нагору? Поле гамняне. Чесно кажу. Сорян за мою грубість. Ну просто фає закидати за сині і червоними не хочеться. Та, можливо, би ще десь би зібрала би я ці зелені. Ну, дуже не хочеться. Ну, будемо драконити цього. Ух ти, фіолетовий. І ще фіолетовий. Та, кайф. Але Хокман зарядили. Супер. Але, мені ще треба зелені. Пеньок, я тебе доб'ю? 16, горить 57, а восстанавливає набагато більше. Виїдь там, щось мені потрібне. Ну, може бути. Все, він згорів, це дуже добре. Зелений. Є трійка зелених, але ми, мабуть, не встигнемо до Рудольфа чи Руфуса, чи хто він там. І теж мені ж їх і не вистачить. Я просто фігію. Зараз називається ще отакого вже є тут шанс виграти, а я ще її програю. Тому що це може бути. Зелених нема на заряд. І тому я нічого позрізати не можу. У них тут ще 2 ходи щити. Ну, побачимо. Зараз вб'є, не вб'є. Не знаю. Якщо не вб'є, буде все добре. Не вбив. Окей. Чекаємо тоді той один хід. Зараз ми тоді лікуємося. Зняти без себе каку. Але я не дуже вдарю тайрмом. А, ми вже зняли фаєзом. Я не дивлюсь туди. Я тут на своїй хвилі. Зараз так. Лупом пеньок, зарил. Час рахують в турнірі. Перший бій, йо-моє. Це мені сьогодні пощастило. Так, все, цю здуло. Окей, зараз ще зарядимо зелених. Погнали. Сюди буде фіол кристал. Убий. Багато хочу. Так, ну, ніби тут щось там вимальовується як успіх, але хз, побачимо. Тут якби фаєза прибита якось. Але як? Ну, то я дарма зробила, ще полетить комбо, там ми його зарядимо. Ну, вбийте його. Все, добре, є. Фух, витягнемо. О, мені сподобалось, як у мене починається турнір. Просто супер. Так, ну ти мені вже не страшний. Нічого ти мені вже не зробиш. Пан Рудольф чи Руфус. Завжди їх путаю. Ні, Руфус. Рудольф то олень. Так, погнали далі. Що могло би бути гірше? Хз. Тому що тут буде настільки багато каки, і тут буде контра. А блокувати її Йокахайненом не можу, тому що в цьому турнірі він заборонений. І називається «Що робити?». Ну, попробуємо. Візьмемо цього як диспела. Взагалі було б шикарно навіть би там взяти мага якогось би регулярного, але в мене тільки Беліт. Фігово. Ну, поїхали. Контра – це погано. Так. Ніби і є поле, але отак на заряд зразу і нема. Ну, кристал дай. Ну, могло бути і гірша ситуація. Так, тепер у нас буде 4 зелених, правильно? Ну, зберемо.
Все, альфа таунта нема. Зараз тоді робимо так. Я думаю, це зарядиться, зарядився. Так, окей. Зараз щось буде. Ми тоді лікуємося. З себе каку не зняли. Фігово. Тоді, хто у нас більше погризе? Ну, хоча я тут зараз нікому навіть шкоду і не принесу. Давайте туди. Візьмемо собі цю, включимо. Погнав пеньок. Погнала зарел. Угу, того здуло прям ідеально. Дуже погано, що в мене немає такого травління, аби на них повісити, щоб вони там собі травилися, так як ми зараз оце. Так. Зараз буде знову цей чудик, так? Далі ні зелених, ні фіолетових. Називається, роби далі, що хочеш. Угу, будуть фіолетові. Ну і ще дуже зараз супер те, що в мене є таунт. Це, звичайно, класно. Так, погнали. Все, цього здуло, того здує. Ми Ні, не лікуємося, фаєз не зарядився. Доб'ємо. Добила. Фух. Ну, я думала, у мене тут з контролю нічого не вийде. Все вийшло класно. Так. Маємо паньок. Кінцеїсі. Значить, давайте візьмемо цього в костюмі. Погнали. Тут ніби все підходить. А ну, кристал. Угу. Багато хочу. Так. Пане, як мені вас зарядити? Що ми маємо? Можна зробити четвірку зелених. Ніби є камінчики, ну воно якось, ну, не знаю, попробую так. Угу, ще трійка фіолета. А ну, зелений приїдь. Ух ти, вбили, нічого собі. Зарядили медведицю. Все-таки медведиця із зарел, з цією фішкою, що ми можемо зарядитися за 6 камінчиків. Воно настільки рятує, що медведиця носить якісь стійкості, та взагалі огонь. Зараз, якщо я тут ще не шотну, це буде позорисько на все життя, але я думаю, тут вже буде все добре. Так, погнали. Ну, та нехай цього будемо бити. Ну, тут усе було позорисько, те, що я трійку фіолета не побачила, тому що поспішила. Так треба вміти. Тут уже спішу. Так, вмикаємо медведицю. А ну зараз ще ця задиспелить. Які? Кіло. Та задиспелила. Ну, добре. Що ж вже зробиш? Добре, що таунт лишився. Так, погнав. Пеньок. А де ухиляння? Дивно. Та від цього. До кіли. Так, лікуємося. Гатим. Медведиця чекає. Тут і ухиляння. Хоча можна зелений зірвати. Угу. Так, погнали, лікуємося, лупом, фіолетові. Тут і оборона нормальна, в принципі. Кінцеїсі, як на мене, не страшний зовсім в центрі. Так, погнали далі. Нічого собі. Нажгар на альфа. Дава на альфа. А гупі ні. Це, звичайно, мені подобається так. Так, що тут робимо? Кого беремо, як беремо? Тут, швидше за все, що, мабуть, всього беремо в оригіналі, що диспели. Дава на альфа, а гупі ні. Ну,
Жесть. Зараз я йому ще залью, тут я тут зараз з нього потухаю, а зараз буде розбив по-любому. Так, що робимо? Стартове поле фігове. Дуже. Хз, не знаю. Жовтий кристал. Ну, це нормально? Це ненормально. Що тут це зробити такого цікавого би? Десь би щось кувиркнуть, покрутити, повертіти, ну щось. Синій кристал, жовтий кристал, синій. Який ще треба тут нам? Мені, якби мій, будь ласка. Ну, бачу щось поки що. Угу. Фіолети. Фіолети це добре. Рахетри заряджати не обов'язково. Зараз в мене така дилема. Або заряджати фіолети, або заряджати зелені. Мабуть, я заряджу зелених, щоб у нас було лікування. Вбийте. Добре. Да, він мені зараз фаєза поховає. Фаєз уже не жилець. Так, погнав пеньок. Десь щось трошки там попідрізаємо, не знаю що. Це повністю ухиляння йде. Да, за фаєза обідно. Ну, тут не буде легко. Зовсім. Тут в мене фігово все йде. Так, зараз Гупін у мене є поки що таунт. Це дуже добре. Так, погнав пеньок. Давай в тебе. Вона ніби ухилятися може. Да. Можуть. Ну, зробимо так, щоб в мене там була зелена морда. Але зараз буде фаєс. Буде фаєс, у нас будуть щити. Зараз вже нічого там не попідрізає. Та-та-там. Так, ну ще зріст до атаки є. Але мене це не рятує. Все погано. Мені треба або зелені, або фіолетові. Все, я до неї не встигаю. В неї хоч і зрізана атака, але... Так, окей, погнала зараз. Трійка фіолетом, синій кристал. Ще які будуть? Блін, там знову фаєс скоро буде вже своїми щитами. Ні, не скоро, вже буде. Вбийте хоч даву цю. Волосину. Все на волосині. Зараз лікування буде йти. Так, що я пропоную? Спочатку думала четвірку фіолета робити, ну вже ви. Так, окей, цей у нас в оригіналі. Значить, що робимо? Диспелимо, погнав пеньок, погнала зарел, так. Та це мене вже заколупало своїми ухиляннями. Та скільки можна? У мене зараз зарел від'їде. Ким я бити буду? І в мене тоді медведиця не зарядиться. Ви там, фіол, та добийте вже її.
Вона мене вже харить із своїми ухиляннями, вже час рахують. Так, пробуємо зарядити фіоли. Лупом. Ухиляння. Супер працює. Все просто чудово. Все так, як треба. Ну окей, зараз цю не буду вмикати. Добийся хоч ти, будь ласка. Окей, хоч так. Далі візьмемо пенька, диспелимо, лупимо пеньком. І мені треба фаєза якби добити. Так, ну є можливість. Там будуть зелені під ним, якщо без комбо, і ми його не зарядимо. Це просто жесть сьогодні якась у мене. Добре, все є. Фух. Так, Тайрума можна взяти. І ще раз. Я думаю, вже доб'ємо. Ну це просто... А ну, ухиляння. А дивно, ти вже знаєш, що вже все не витягне. Ухилянь нема. На початку бою, що витворяла там. Вона з своїми тими ухиляннями ледь мені бій не вирішила. Так. Кажеш, червоні взяти? Ну, щось не хочеться. Ти ж у нас оригінал. Це в костюмі він там кидає сповільнення мани, якщо я правильно пам'ятаю. Але в нас тут буде сповільнення від Чочина. І буде лікування від рехетера. Ну і буде там довгун. Ну окей, попробуємо так. Нехай в мене це буде в оригіналі. А ну, червоне поле. Нема червоного поля. Ну, що тут зробити би? Ага. Ну, окей, заберу тут спочатку. Ох, як класно, ох, як супер. Зразу вмикаю цю, бо він же мені зараз підріже ману, я потім не заряджуся. Угу, так, окей. Ще беремо трієчку і буде у нас лікар. І буде зріз атаки. Фіолетовими не пахне. Але будуть зелені. Це зрізає. Чи як хід, так і зрізає, хід і зрізає. Все, у мене нема таунта. А зараз будуть всі ходити, хто б'ють. Це настільки сумно, бо я навіть зараз на даний момент хз, де його так би сходити. Угу, трійка фіолета. Але то мало. Поки що не больно було. Але то такий кайф був лише один раз. Наступні рази будуть боляче. Ну, це хіба що, якщо я встигну зарядити медведицю до цих, що лупитимуть. Так, лікуємося, б'ємо медведиця, погнали фіолетові. В кого бити? Ну, давай в тебе. Або не доїжджає, або переїжджають мої камінчики, які треба. Так, добре, що медведиця є. Це реально, це таке спасіння. Без неї капець був би мені.
Так, зараз та лікує, значить будемо тоді зриватися. Єдиний мінус, що в нас таунта немає. Можливо, ми виживемо. Зробимо так, потім туди он фіолетовий буде пеньок. Повісимо на них сповільнення. Ну, обновимо, так? На нас теж є сповільнення. Це, звичайно, погано. Там у нас є трієчка жовтих. Жовтих, зелених. Дальтонів. Все є, фух. Ну, сьогодні було тяжко. Як на мене, перший турнірний день сьогодні був тяжкий, хоч і повинні були бути б противники як легенькі, так? Поки що я в топ-1, мабуть, мене скинуть, як на мене, тому що все-таки тільки початок турнірного дня, можна сказати, а конкуренція буде шикарна. Так, оборона ще ніхто не нападав, ще ніхто мене не хоче. Все, всім до камня, всім пока-пока.